На ранок четверга нових підтверджених випадків COVID-19 у місті не було, бо жодного результату тестувань не надійшло. За минулу добу нас було відібрано і направлено на дослідження 38 біологічних зразків. Ми отримали 0 результатів. І очікуємо з Полтавського обласного лабораторного центру 147 результатів, які ми поки що не бачимо. Досить цікаво відбувається у нас насправді. Тобто ми зараз говоримо про те, що у нас стоїть готова лабораторія, яка може запуститися завтра або сьогодні навіть, якщо тести надійдуть, і працювати, і давати результат. З іншого боку, ми бачимо, що є в Полтаві дуже гарна лабораторія, яку там налаштовують, там переналаштовують, і по дню, по два дні не дають жодного результату, коли в нас в черзі там було вчора 109, да, сьогодні вже 147. Образився мер і на головного санітарного лікаря, і взагалі чимало говорив про проблеми з комунікацією. Такі бюрократичні перепони, коли люди живуть понеділком, завтра, вони створюють проблеми для швидкої адаптації до ситуації, до вирішення всіх поставлених завдань. І по виплаті зарплати, і по запуску лабораторії, і по передачі тестів для міста Кременчука, і по своєчасному аналізу тих тестів і проведенню тестування по зразкам, які надані. От чому вчора ми не отримали жодного, не знаєте? А я знаю і здогадуюсь, але ділитися не буду. Ми вчора з Олексієм Васильовичем Мовчаном намагалися достукатися до пана Ляшка неодноразово. Тобто 4 рази писали повідомлення, жодної відповіді немає. Ну, наразі на ранок теж немає. Листа від області ми не бачили. Ну, у Ляшка, от він сьогодні о 9:47 був у цьому месенджері, він все прочитав. Я не знаю, чому так, ну, можливо, щось там є більш важливіші справи, почекаємо ще трохи. Як розумієте, не знають у мерії і про стан здоров'я топ-чиновників, крім Дмитра Кравченка. Працює, все нормально, скарг немає, але самопочуття, ну, насправді, дійсно, хвороба відчувається, температура тримається у людини. Щодо інформації про те, що віце-мер ніби катався на човні, мер говорить, будуть докази, буде штраф. Навігація закрита. Якщо він ходив, то він порушував. І якщо є свідки і свідчення, будь ласка, дайте інформацію, ми можемо ще притягти його до відповідальності за те, що він ходив на човні перед 9 травня. Невизначеність сьогодні охопила не тільки мерію, а й лікарню Правобережну, колишню другу. Там хворіють двоє медиків. По другій міській лікарні у нас два чоловіка захворіло. Причому одна працівниця – це член родини, її чоловік працює на підприємстві, на якому кілька випадків зареєстровано ковід. І відповідно ця хвороба в її родину прийшла з цього підприємства. І ще один працівник дійсно другої міської лікарні захворів. По ньому зараз теж епідоточення вивчається. Тут от питання, де він міг захворіти. Можливо, він спілкувався з цією колегою, можливо, з кимось іншим. А ви вчора взяли тести з усіх контактних осіб в лікарні Правобережна. Їх 23 чоловіки, але... І їх тестів також немає. Тобто ми ці тести відразу направили, тому що це медпрацівники, якомога швидше просили їх теж зробити. Таким чином, сьогодні на ранок у місті хворіло на ковід 29 людей. 10 перебували у стаціонарах, інші лікувались амбулаторно. За таких обставин наразі в місті прибрали частину санітарних зон. Зеленим позначені ті території, які виводяться із статусу санітарних зон. Із тих карантинних зон, які були, в 12 зонах вже немає хворих взагалі, 17 зон залишилося. Якщо брати 11 зон по одному хворому, 2 зони по 2 хворих, 2 зони по 3 хворих, 1 зона 4, 1 зона 5. Щодо роботи об'єктів торгівлі, то враження від запуску їх роботи сумні. Вчора обстежили за день 500 об'єктів. 227 із них – це ті, які відкрилися вперше. І склалось враження, що більшість із них не читали, які існують карантинні обмеження. У багатьох магазинах і продавці були без масок, без рукавичок, і вони допускали туди відвідувачів. Щодня зростають і обсяги стихійної торгівлі. Цю торгівлю здійснюють особи, яким взагалі дозволено виходити виключно в магазини, аптеки, в лікарню. Вони не повинні сидіти на землі і продавати продукти харчування.
Відкрили свої двері і так звані розливайки. Мер придумав, як їх закрити. Беріть поліцію, беріть відеокамеру, фіксуйте. Ну що ж, вчити вас, як працювати? Можу поїхати з вами, тільки це буде сенсація. Добре. У мене ще тесту немає на коронавірус. Поїду з вами, попрацюю. Так я з вами не поїду. Ну, ви не поїдете, тоді закриємо наливайку. Похожу там, подихаю на всіх. Закриємо. На два тижні закриємо. Росте у місті і кількість безробітних. На обліку безробітних в Кременчуцькому центрі зайнятості перебуває 3711. За 13 травня взято на облік плюс 38 осіб. Працевлаштовано за вчорашній день 11. На сьогоднішній день близько 650 актуальних вакансій для працевлаштування в місті Кременчуці. Говорять і про затримки із виплатами. На сьогоднішній день, на ранок, ми отримали кошти за період нарахування 24 квітня по 27 квітня в розмірі 2 мільйони 219 тисяч і отримали сьогодні кошти в розмірі 2 мільйони 860 тисяч за період нарахування з 28.04 по 30.04. Очікуємо кошти 3 мільйони 600 за період з 4 по 8 цього місяця. Прокоментували в рамках засідання штабу і затвердження перспективного плану розвитку Полтавщини, за яким з'явиться Кременчуцька ОТГ, до якої увійдуть села Потоківської сільради. Мер говорить, їх зробимо краще. То це буде наша територія, ми за неї будемо відповідати і там повинно бути точно не гірше, ніж в Кременчуці. Тому що там має бути сучасна дорога, там має бути сучасна система вуличного освітлення, безпеки, зупинки громадського транспорту. Там має функціонувати наш комунальний громадський транспорт. Якщо ж не мостити дорогу самими райдужними намірами, то за фактом дорога до об'єднання ще довга і за покращення відповідати буде голова ОТГ, який виграє вибори. У Горішніх Плавнях 12 травня чоловік з ножем у розпал дня роз'їжджав громадським транспортом, а потім порізав автобусу колеса. Зайшла інформація з місцевих мешканців про те, що чоловік, перебуваючи в салоні автобусу, почав грубо порушувати громадський порядок і під час своїх дій пошкодив предметом, схожим на ніж, 4 колеса маршрутного автобусу. Відразу на місце події прибули правоохоронці, де групою реагування патрульної поліції Горішніх Плавнів було затримано чоловіка 1983 року народження, який зараз підозрюється у скоєному. Слідчим розпочато кримінальне провадження за частиною першої статті 296 Кримінального кодексу України. Це хуліганство. За скоєне чоловікові загрожує штраф від 500 до 1000 неоподаткованих мінімум доходів громадян або арешт на строк до 6 місяців, або ж позбавлення волі чи обмеження волі на строк до 5 років. У Кременчуці чергова серія шахрайств. Від кількох сотень гривень за килим до кількох тисяч гривень за велосипед перерахували мешканці інтернет-шахраям. Ми звертаємося до кременчужан подбати про безпеку. Якщо ви купляєте товар через мережу інтернет, отримуєте її наложеним платежем, ні в якому разі не відправляйте передоплату за товар, так як ви не розумієте, хто продавець. На іншій стороні ви спілкуєтесь з людиною в інтернет-мережі, не зрозуміло, якість товару і чи взагалі чи є такий товар. Але в службі доставки оглянули, потім тільки направляйте гроші. Продовжують дошкуляти кременчужанам і телефонні псевдобанкіри. Нещодавно до нас надійшла заява від потерпілої, до якої надійшов дзвінок від невідомого, який представився працівником служби охорони банку. Та під час спілкування заявниця надала всі дані, які просив телефонуючий, після чого з її рахунку було знято гроші в сумі 12 тисяч гривень. Правоохоронці вкотре закликають не розголошувати телефоном персональні дані. Вже патрульна поліція інформує. Зупинивши близько опівночі у центрі міста автівку за порушення правил дорожнього руху, інспектори виявили ознаки підробки свідоцтва про реєстрацію машини. На місце викликали слідчих. Вже сьогодні по вулиці Вадима Пугачова зіштовхнулися вантажівка і мерседес.
водій вантажного автомобілю ДАФ не врахував дорожньої обстановки, не обрав безпечної швидкості руху, зіткнення з автомобілем Мерседесом. В свою чергу водій Мерседесу під час зміни руху не переконався, що це буде безпечним і створить небезпеки іншим учасникам руху, здійснив зіткнення з автомобілем ДАФ. Тож на обох водіїв патрульні склали відповідні адміністративні матеріали та вилучили посвідчення водія. Вже по обіді дерево наробило лиха по вулиці Троїцькій. Неабияк не пощастило власникам балкону. На даний момент ми проводимо роботи по видаленню залишків дерева. На даний момент чекаємо ще спецтехніку, автокран, для того, щоб зафіксувати дане дерево. Сильний вітер, погодні умови, а також стан самого дерева. Так, зовні воно було здоровим, повністю зеленим. Воно здорове, так? Так, звичайно. Тут нічого не можеш зробити. А погодні умови. Сильний вітер поблизу Дніпра. Тому така ситуація. Жертв немає, збитки, я так розумію, будуть мінімальні. Ну, збитки хто? Для цієї мешканки чи якийсь резервний фонд? Зазвичай? Я не можу вам сказати, я думаю, що це буде балансоутримувач даного будинку. Відшкодовувати. Чия провина? Не... Тут важко сказати. Так? Мешканці звернулися до поліції. Поліція буде проводити якісь певні, можливо, там, слідчі дії, дослідчі дії. А як це сталося? Ви були вдома? Так, да, я спала, услышала треск сильний, не поняла, в чому діло. Муж вибіжав на балкон і побачив. Налякалися? Так, да, налякалися, звісно, налякалися. А що там, там скло розбито, ще що? Скло розбито вверху, а рама повреждена балкона і обшивка балкона немного повреждена. Вас попитали, ну, з якою метою? Зафіксували, забувати пошкодження в даному. А вас часто такі випадки бувають? Я бачу всю інформацію. Дякую. Кременчук розпочав підготовку до опалювального сезону 2021. Зокрема, у планах замінити кілька кілометрів ізоляції зовнішніх тепломереж. Що стосується воздушних мереж, це те, що ми повинні в цьому році виконати обов'язково. Це по Європейській вулиці, по Княгині Ольги, по Довженко, там, де вже теплоізоляція прийшла в негідність і її треба оновлювати. Із 11 кілометрів загальної протяжності теплових надземних мереж за два попередні роки наше КП «Теплоенерго» замінило ізоляцію приблизно десь у 3,5 кілометрів. На цей рік ми ставимо завдання не менше 1,5-2 кілометри відновити ізоляцію повітряних трубопроводів. Серед завдань КП «Теплоенерго» – заміна близько 3 кілометрів мереж теплопостачання та гарячого водопостачання. У місті вже розпочато і гідравлічні випробування. З 12 травня у нас розпочалось розхолодження системи теплопостачання нагірної частини, включаючи квартал 278 та квартал 274. І вже з вчорашнього дня ми розпочали проводити спільно з нашими Кременчуцькою ТЕЦ та КП «Теплоенерго» гідравлічні випробування. Були задіяні управляючі компанії, управителі ОСББ до таких заходів. І взагалі ми повинні нагірну частину підготувати до опалення до 20 червня 2020 року. У червні та серпні працюватимуть в центрі, потім на Молодіжному. Загалом всі мережі міста хочуть підготувати до кінця вересня. Проблемним питанням залишаються борги за спожите тепло. Станом на 1.05.2020 року загальна заборгованість населення, бюджетних організацій та інших перед ТОВ Кременчуцької ТЕЦ складає більше, ніж 145 мільйонів. Така заборгованість ставить під великий сумнів виконання ремонтних робіт в повному обсязі і підготовки ТЕЦ до опалювального сезону. Тому ТОВ Кременчуцька ТЕЦ звертається до громадян міста виконати оплату за спожиті послуги, щоб ТОВ Кременчуцька ТЕЦ змогла придбати необхідні матеріали і виконати
всі необхідні роботи. На сьогоднішній день дійсно населення міста нам заборгувало більше 40, от на даний момент у мене є 42,5 мільйона. По бюджету заборгованість становить 9,7 мільйонів. В той же час наше підприємство має заборгованість за покупну теплової енергії перед Крюківським вагонним заводом 32,2 мільйони. Так як на 2020 рік було заплановано будівництво котельні, від експлуатації котельні на Раківці, ми не планували вкладати капітальні інвестиції до нашого обладнання, так як у нас є плани по його заміні. На сьогоднішній день ми розуміємо, що є відставання з будівництва комунальних теплогенеруючих потужностей, тому нам потрібно виконати ремонт. Тож, як наголосив Віталій Миколайович, сплата боргу КП «Теплоенерго» щодо вагонобудівного заводу – це є основним питанням. Теплосистеми багатоповерхівок готують до зими і керуючі компанії міста і ОСББ. У одному з будинків вже навіть затопило кілька квартир. Недопустимо отакі моменти у будинках. Вчора декілька квартир, шостий, третій і перший поверхи, були затоплені теплоносієм. Юрій Леонідович, ми знаємо цю ситуацію. Юрій Леонідович, я б не називав цю ситуацію, як ви сказали, технічною там якось помилкою чи що. Я б називав її так, безвідповідальністю та головотяпством тих людей, які повинні були цього не допустити, яким було донесено інформацію вчасно. От, а вони, скажімо так, чомусь на неї не відреагували, що буде повищений тиск. Вже на наступному засіданні пообіцяли роз'яснити керуючим компаніям ситуацію з повіркою теплових лічильників і озвучили завдання залатати існуючі в місті розриття. Ще на початку травня деякими містами України прокотилась така собі хвиля обурень. Працівники швидкої допомоги у Запоріжжі, Тернополі, Івано-Франківську тощо вийшли на акції протесту. Бо попри те, що у боротьбі з коронавірусом вони працюють на передовій, першими виїжджаючи на виклики до хворих, обіцяних державою 300% надбавок до зарплати вони так і не отримали. Бо виходить, що, зокрема, для працівників швидких механізм нарахування коштів інший, аніж для медиків, лікарень тощо. По всій області у нас у березні було два випадки лише у місті Кременчук. Інших випадків у нас не було. Швидка екстрена медична допомога не брала участі у лікуванні цих або у там перевезення, транспортуванні цих там пацієнтів. Тому підстав для нарахування їм таких надбавок наразі немає. Тож вже сьогодні хвиля невдоволень докотилась і до Полтавщини, зокрема Кременчука. Більше того, сьогодні працівники швидкої, які вважають себе справді ошуканими, бо сподівались на одне, а у результаті отримали зовсім інше, запросили нас на нараду із обласним керівництвом. Але провести відеозйомку тієї зустрічі нам хоч і ввічливо, але не дали. Ми працюємо з колективом, я вам дякую. Загалом та зустріч без камер тривала майже 2 години. За кадром залишились довгі роз'яснення обласного керівництва про механізм нарахування працівникам швидкої заробітних плат та премії та, власне, запитання і обурення самих медиків на кшталт того, що нам трохи вдалося зафіксувати. Ви знаєте, як проводять оплату лікарям і медичним працівникам лабораторії, які проводять аналізи на ковід? Ви не знаєте. Так я так думаю, що їм всім оплачують погодинно, скільки вони працювали, як і лікарям інфекційних відділень. Тому що вони знаходяться в зоні риску. Скільки, будь ласка, вони провірили там 300, провели аналізи, а знайшли всього 2. Ну їм оплатили, тому що вони знаходяться в зоні риску. Ми також знаходимося в цій же зоні риску. Точно так. Але нам не проплачують. Чому так? Чому така соціальна несправедливість? Ну а вже після наради гість із Полтави про болюче для медиків швидкої допомоги питання таки погодився пояснити і нашим журналістам.
держава, обласна державна адміністрація, міські ради, вони впливають, вони надають допомогу, вони пам'ятають про медичні служби, які повинні працювати 24 години на добу. Але ж оцього механізму, який чітко буде регламентувати для працівників екстреної медичної допомоги механізм виплати, він на сьогодні дещо є дискутабельним. За березень місяць, згідно нашого аналізу, було офіційно підтверджено два випадки підтверджених COVID-19, де були задіяні на транспортуванні надані медичної допомоги також наші працівники. Ці люди не будуть абсолютно забуті. Вони отримають надбавку, добавку за роботу з COVID-19, але в березні місяці ще взагалі не було наказу, який регламентував ті категорії людей, які підпадають під додаткову доплату з певними відсотками. Він вийшов лише в квітні місяці. Відповідно, про наших працівників ніхто не забуде, і ті працівники, які були там, вони будуть профінансовані з місцевих бюджетів. Ті люди, які були задіяні безпосередньо на наданні медичної допомоги у випадках підтверджених COVID-19. Якщо підозра, зрозумієте, в теперішній час під категорією підозри можуть підпадати всі люди, навіть і ми з вами. Що можемо визнати, пан Лавренко погоджується із тим, що працівники швидких сьогодні заслуговують на такі ж доплати, як і інші медики, які борються із ковід. Водночас визнає, що механізм нарахувань розробляли у Києві. І що вони можуть зробити тут, на місцях, так то донести усі обурення вище. Є певні вимоги, є певні накази, є певне чинне законодавство, згідно якого ми повинні працювати. Працівники швидко розраховували, що вони якісь інші отримають 300-350-кову надбавку, правильно? А тепер вже кажуть, хто виїжджав, хто не виїжджав. Ну, згідно постанови Кабінету міністрів, там немає 300%, там прописано до 300%. Повірте, я особисто, як працівник служби екстреної, я не можу виділити таку бригаду, я вважаю, що всі без виключення працівники, вони можуть бути задіяні. Це так, як пожежники. Так? Якщо пожежі немає, це не значить, що пожежники не працюють. Так, таким чином. Але ж, знаючи і бачення, знаючи рішення колективу, знаючи настрій колективу, тепер я можу якимсь чином приймати рішення і доносити цю інформацію безпосередньо до керівництва. Таку собі несправедливість у цій ситуації з працівниками швидкої вбачають і у медичній профспілці. Мабуть, з точки зору законності, тут вони правильно все пояснили, так воно і є. Такої точки моральної, я скажу, звісно, несправедливо, оскільки ті працівники, які працюють в міських закладах охорони здоров'я, вони отримали значно більше і вчасно, і зараз їм за квітень виплатять, мабуть, вже до кінця цього тижня, не очікуючи, поки прийдуть кошти із НСЗУ. Я розумію, що це заклад обласного підпорядкування, але працює він на Кременчужан, працює він в нашому місті, вони спілкуються з колегами, ну і відчувають себе трохи, скажімо так, обділеним. Я не знаю, як воно буде реалізовано, що, скажімо, всім виплатять, а ті, хто ви бригади виїжджав в потрібному розмірі, ну це такий компроміс, тому що іншого варіанту у них немає. Ні, не як премія, я, можливо, під іншим соусом, ну, в принципі, виплатять всім, а ті, хто виїжджав, ні, в трикратному воно ж не вийде, розумієте, якщо там отримали їх 1200 працівників по всій області, і 2 мільйони, ну, близько 2 мільйони з половиною їм прийшла оплата із НСЗУ, ну, поділити арифметично не вийде ніяк. А поки усі, так би мовити, зітхають та співчувають, самі працівники швидкої все-таки не втрачають надії, що механізм нарахувань ще переглянуть і їх працю таки оцінять гідно. Адже як можна інакше із тими, хто приймає на себе перший удар на війні із інфекціями? І не тільки з коронавірусом, але й з багатьма іншими. Президент, видно, пошутил. Президент пообещал, значит, будет, а что делать? Надежда умирает последней. Да. Мы же тоже такие самые работники, как и все. Больных носят, бомжей носим, все делаем. Да. Підозр багато нам, да, от, наприклад. Ну ми ж не знаємо, це ж підозр. Ми не знаємо, їх самі не зробили те саме. Тести ж ніхто їм давали, не робив. Він умер і все, да. Похоронили, як від другої болезні запустили. Руководство Полтави подчиняється Києву, а Київ нас розказує красиво. Все. Наше руководство, наоборот, за нас старається, стремиться к тому, чтобы... Да.
Да, оно стремится, чтобы у нас и костюмы были. А на скорой помощи получается работать. У нас три водителя. На скорой помощи. Подтвержденных и два фельдшера. Получается, водители даже больше, чем фельдшеры. И они не в Куршевеле поймали коронавирус, а на работе. Работники скорой помощи на передовой. Потому что больницы футболят. Туда вези, туда вези. А мы что возим? Что тут? Вот в этой будке. Что вы там? Наверное, в зоне АТО тоже 10 минут пострелял, заплатили за 10 минут. Вот. Ну, нас так приравняли. Сам президент так сказал. У середині травня ВООЗ окремою датою закликає згадати про меланому. Це найагресивніший вид раку шкіри, і чим раніше людина виявить у себе проблему, тим більше в неї шансів пролікуватися успішно. У нинішніх ще карантинних умовах про масові акції обстеження мови не йде. Проте лікарі-дерматологи, хоч і скороченим складом, працюють. Удивительно возросло количество тяжелых форм псориаза, и мы это связываем со стрессовой ситуацией. Именно тяжелых, которых прямо визуально и физически они тяжело выглядят очень. И, возможно, стрессы, которые люди переживают по причине и панических каких-то расстройств, и экономических проблем сказываются. Проте у визначений день говоримо все ж таки про онко. Головний лікар Олена Нужнова знає про меланому від А до Я. У якості попередження проблеми насамперед не рекомендує зловживати сонячними ваннами, навіть тут, на рідній українській землі. Ховати від пекучого, особливо полуденного сонця, і тіло, і голову. Тим більше тим, у кого світла шкіра. Не забувати і про креми від засмаги, але... Ні. Надейтесь на то, что ваш солнцезащитный крем поможет вам избежать солнечных ожогов и новообразований. Значит, солнцезащитный крем, он в некоторой степени снимает, но он не снимает с вас обязанности уходить в самый солнцепек с пляжа. Вот. Он не защитит вас от наиболее сильной дозы солнечной радиации. И, в общем, вы должны где-то в 12 часов и до 3, это те часы, которые не должны находиться люди на солнце. Іноді, особливо у тому випадку, коли на шкірі людини багато родимих плям чи іншого роду утворень, лише лікар з особливим приладдям може побачити загрозу. Вот есть такой интересный признак, его люди, дерматологи, дерматоскописты называют признак «гадкий утенок». Это когда вот у людей много родинок на спине, и ты смотришь, ну, все они там одни другим подобны, и только среди них один какой-то, который отличается каким-то своеобразным видом. Ну, вот он в этой стае, он гадкий утенок. И смотришь, и часто вот этот гадкий утенок оказывается чем-то таким, ну, не совсем доброкачественным. Вот. И опять же, это надо уже какое-то время смотреть, надо иметь опыт, надо набить глаз. Але ж, звичайно, коли ви помітили, що якесь новоутворення на вашій шкірі помітно збільшується або ж змінює колір, не боріться з візитом до лікаря і у жодному разі не нехтуйте його подальшими розпорядженнями. После постановки или предварительного диагноза, или иногда мы уверенно пишем меланому сразу же после осмотра, мы, конечно же, направляем все-таки к онкологу. И я просила бы, чтобы люди действительно шли туда, куда мы их направляем, и потом сами не находили себе каких-то, ну, там, пластических хирургов, вот, каких-то косметологов, которые бы удаляли что-то там жидким азотом или коагулятором. То есть люди далекие от ясного понимания этой проблемы. Вот. Потому что после того, как удалена такая опухоль, человеку еще нужно этот кусочек этой ткани удаленной посмотреть на патологогистологическом исследовании и перепроверить. Вот. И это тоже очень важный момент.
И у онкологов есть на этот счет определенный алгоритм действий, он четко отлажен. Вот, и это гарантия определенная, что все будет так, как надо. Меланома агресивна, проте ви цілком можете знешкодити цю агресію і залишитися здоровим, якщо будете просто уважнішими до себе і до порад лікарів.